Подихати забрудненим повітрям з різних куточків світу пропонують на виставці в Лондоні. Просто небо організатори встановили 5 куполів. У них повітря зі столиць Великої Британії, Індії, Китаю, Бразилії та острова Таутра в Норвегії. Повітря в останній Маківці найчистіше. А от найбрудніша атмосфера в індійському Нью-Делі. За даними ВООЗ, понад 92% землян дихають забрудненим повітрям. Мета організаторів виставки – привернути увагу до цієї проблеми.